одразу нагадую ще раз, щоб знов не виникло питання, як же так, незвідні полінови не мають коренів, а то звідки ж у них корені? Незвідні поля не мають коренів у тому полі, над яким вони незвідні. Але, як ми показали, вони завжди мають корінь у якомусь розширенні того поля, над яким вони незвідні. Так, то ведемо спочатку лему, це, здається, буде лема четверта, так, враховуючи спрашення. Нехай f від x належить полю fp від x. Так, нехай тут fp можна, ну добре, нехай f від x належить полю, є поліномом над полем fp, де f дорівнює m і f є незвідним. Нехай f деякий незвідний поліном степенню m над полем f. Тоді f буде дільником полінома fp в степені m, xp в степені m, мінус x. Тоді і тільки тоді, коли m є дільником n. Тоді оцей незвідний поліном буде дільником цього полінома. Тоді і тільки тоді, коли m є дільником n. Так, доведемо. Ну, скористаємося тою лемою, що якщо f є незвідним поліномом, то помножимо його на незвідним поліномом, і альфа є його коренем, то коли ми f помножимо на обернений до старшого коефіцієнту, то отримаємо мінімальний поліном того елементу, який є його коренем. І доводити нам треба в обидва боки, нехай f ділить цей поліном, тут треба показати, що m ділить n, і навпаки. Чи доводимо в обидва? Нехай f ділить f x в степені n мінус x. Що ми можемо... Да, і дек f дорівнює m. Що ми тоді можемо сказати про корінь поліному f? Нехай альфа корінь f. Альфа корінь f. Тоді дек альфа, як степінь того розширення, у якому він лежить, буде дорівнювати дек f. От буде дорівнювати m. І як ми знаємо, альфа тоді буде належати f p в степені m. Альфа буде належати f p в степені m. Але оскільки альфа є коренем f, то альфа буде і коренем оцього полінома. Але якщо f ділить оцей поліном, то альфа є коренем x в степені n мінус x. Тобто альфа належить f p в степені n. А таке можливо тільки в тому випадку, коли оце поле є під полем оцього поля. Так, а скажіть мені, а чому альфа буде належати f в степені n? Як ми будували, пам'ятаєте теорему з минулої лекції, коли ми будували розширення поля, яке містить корінь незвідного поліному? Як ми його будували? Як фактор кільце. Тобто як ми за
елементом альфа побудували, ну, отримали оце поле fp в степені m. Ми взяли кільце поліномів fp від x, побудували фактор кільце за поліномом f. Там завідомо, як ми довели, буде лежати його корінь альфа, а степінь розширення цього поля, як векторного простору, буде дорівнювати степеню альфа за отою теоремою про базис розширення, з теоремою з трьох пунктів, з центральною теоремою минулої лекції. Тому альфа потрапляє fp в степені n. Так, значить, звідси випливає, що f p в степені n є під полем fp в степені n, а звідси випливає, що n є під полем. Зворотній бік. Нехай m ділить n. Нехай m ділить n. Тоді альфа, як корінь полінома m того степеню, належить fp в степені m, яке є під полем fp в степені m. А тоді всі елементи цього підполя є елементом цього підполя. Тоді альфа корінь x в степені p в степені m мінус x. Чому? Тому що всі елементи цього підполя – це не що інше, як всі корені у цього полінома. Тому альфа є елементом цього поля, отже, є коренем цього поліному. А тоді, оскільки f незлідний, оцей поліном повинен ділитись на поліном f. Тоді f від x, як поліном, утворений з мінімального множення на константу, є дільником x в степені p в степені n мінус x. Так, які є питання до цього? Так, з оцієї леми є такий дуже цікавий наслідок. Прочитайте ще раз лему. Дивіться, поліном x в степені p в степені n мінус x ділиться на всі такі незрілі поліноми над fp, у яких степені є дільниками n. І більше ні на що він не ділиться. Тобто, коли ми оцей поліном x в степені p в степені n мінус x розкладемо у добу незмінних поліномів над полем fp, то що ми отримаємо у тому добутку? Наслідок з цієї лемми. Поліном x в степені b в степені n мінус x над fp є добутком всіх таких полінолів f, що f незвідний на fp і дех f дорівнює m, який є дільником n. Тобто оцей поліном розкладається у добуток абсолютно всіх таких незвідних поліномів, степені яких є дільником n. Ну, розглянемо приклад. Розглянемо приклад. Візьмемо поліном x в степені 2 в четвертій мінус x над f2. Візьмемо ось такий поліном
над F2. Вдобуток яких поліномів, яких незвітних поліномів цей поліном буде розкладатися? Ну, які є дільники у 4? 1, 2, 4. Тобто, за нашим наслідком, цей поліном повинен бути добутком всіх незвітних поліномів першого степеню над F2, помножити на всі незвітні поліноми другого степеню над F2 і помножити на всі незвітні поліноми четвертого степеню над F2. Давайте запишемо, які будуть поліноми першого степеню над F2. Скільки їх? Першого степеню. Х і х плюс 1 або х мінус 1. Ну, я тут напишу плюс, щоб не збивати вас, що поле F2, я написала мінус. Значить, поліноми першого степеню це х і х плюс 1. Це деф дорівнює 1, одиниця є дільником 4. Так? Напишіть так, щоб ви не думали, що деф дорівнює 1/4. Далі підуть незвітні поліноми другого степеню. Який ми знаємо незвітний поліном другого степеню над F2? Він єдиний. Він єдиний і має він вигляд х квадрат плюс х плюс 1. І далі мають іти незвітні поліноми четвертого степеню над F2. Таких поліномів 3. Це поліном х четвертому плюс х плюс 1. Х четвертому плюс х в кубі плюс 1. І поліном х четвертому плюс х в кубі плюс х квадрат плюс х плюс 1. Давайте перевіримо. Давайте перевіримо, чи дійсно це буде так. Ну, принаймні, перевіримо степень. Яка буде степень у правій частині? 4 плюс 4 плюс 4 – 12, плюс 2 – 14, плюс 1 – 16. У лівій частині теж. Третя частинка домашнього завдання. Розкрити дужки у правій частині. І переконатися, що ото дійсно буде оце. Тільки нагадую, що у полі характеристики 2, як у нас виконується додавання? За модулем 2, тобто, наприклад, х квадрат плюс х квадрат – 0, зникають. Там х четвертому плюс х четвертому також зникають. Да? І коли ви оце, весь оцей кошмар розкриєте, і поскорочуєте те, що зникне, то у вас ось отаке має залишитися, да, містик. Так, зрозуміли? Теорема, наслідок, до неї приклад. Добре, і остання на сьогодні теорема, теорема про голені корні незвітного поліному. Так, це можна витирати? Значить, ми вже знаємо, що якщо у нас є деякий незвітний поліном степеню m, то принаймні один його корінь лежить у полі якому. Якщо цей незвідний поліном над полем fp, то принаймні один його корінь потрапляє у поле fp в степені m. Як показати, що він туди потрапляє? Побудувати фактор кільце за оцим поліномом, воно буде містити його корінь і степень розширення буде дорівнювати степеню полінома, тому що базисні елементи будуть там 1, альфа і так далі, до альфа в степені m-1. Тобто це буде поле fp в степені m. А де лежать всі інші корені цього поліному? Який номер теореми? П'ята? Теорема. Нехай f від x належить fp від x незвітний. І альфа його
альфа належить полю F по степені N. Тоді, F від X, я дописала, то я загубила, нехай det F дорівнює N. Нехай det F дорівнює N. Інакше не зрозуміло, звідки візьметься це твердження. Так, тоді F від X має рівно M різних корінів. Давайте будемо нумерувати. Це перше твердження. Друге твердження. Ці корені такі альфа, альфа в степені P і так далі, і так далі. Альфа в степені P в степені M-1. Тобто кожен наступний корінь отримано з попереднього піднесення до M-того степені. І внаслідок замкнутості, якщо альфа належить P в степені M, то всі степені альфи теж мають належати цьому полю. Тобто поле FP в степені M не просто містить один якийсь корінь цього поліному, а є його полем розкладу. FP в степені M є полем розкладу цього поліному. Доводимо. Спочатку доведемо, що незвідний поліном не має кратних корінь. Доведемо від супротивного. Нехай у незвідного поліному є кратні корені. Доведемо від супротивного. F від X має кратні корені. А тоді, за критерієм наявності кратних коренів, поліноми F від X і F' від X не є взаємно прості і будуть мати якийсь нетривіальний спільний дільник над полем FP. А тоді оцей їх нетривіальний спільний дільник, він же спільний, то він буде також і дільником поліному F. Тоді 9x є дільником F від X і суперечність з тим, що F є незвідним. Зрозуміло, так? Тобто цей незвідний поліном ніколи не матиме кратних коренів. Добре. Отже, щоб показати нам усі корені полінома, сказати, що от усі корені полінома лежать у цьому полі, нам треба у цьому полі знайти рівно m його різних коренів. Тобто спочатку показати, що оце все є його коренями, а потім показати, що ці корені є різними. Так, витирати можна? Покажемо, що ці елементи є його коренями. Згадаємо ту лему, яка стверджує, що якщо А належить FQ, то А в степені Q дорівнює А. Будь ласка, запам'ятайте її назавжди. Ми її будемо часто використовувати і у практичних заняттях, і на лекції.
у всіх лекціях, що залишилися цього семестру, вона приблизно така ж часто вживає, часто вживана, як теорема Лагранжа була у минулому семестрі в теорії чисел. Так, нехай альфа – корінь поліному F. І нехай F від X має якийсь вигляд, значить, AN X в степені N плюс AN мінус 1 X в степені N мінус 1 плюс і так далі, плюс A перше X плюс A нульове. Як чи степінь M у нас була, так? Да? М здається. Ну, я виправила. Степені М. Що означає, що альфа є групою? Що якщо ми альфу сюди підставимо, то отримаємо 0. Да, єдине, я тут допишу, що всі ці аіфі належали полю ФП. А іфі належать полю ФП. Це буде суттєво. Значить, F від альфа дорівнює АМ, альфа в М. Плюс А, М мінус 1, А у степені М мінус 1, плюс і так далі, плюс А перше альфа, плюс А 0, дорівнює 0. Згодні? А тепер я ліву і праву частину оцієї рівності, ліву і праву частину оцієї рівності піднесу до степені П. А краще піднесу до степені P в степені M. Ліву і праву. Так, чекаю, до степені. Ні, не до степені M. До довільного для довільного L піднесу до степені P в степені M. L будь-яку. Будь-яке натуральне. І перепишу. Коли я 0 піднесу до довільного степеню, я отримаю все одно 0. Що я отримаю в лівій частині? Значить, ви перепишете, а я буду витирати і дописувати. У мене ліва частина буде в степені P, в степені L. Права як була нулем, так і залишилася. А тепер я розкриваю дужки у лівій частині. Тепер я розкриваю дужки у лівій частині. Оскільки P – це характеристика поля, в якому ми працюємо, то як виконується піднесення до п'ятого степеня? Лінійно. Тобто ліва частина буде дорівнювати АМ, альфа в степені М, і все це в степені P в степені L. Плюс другий доданок АМ мінус 1, альфа в степені М мінус 1. Це в степені P, в степені L, плюс і так далі, плюс. А перше А в степені P, в степені L, плюс А нульовий в степені P, в степені L. І це дорівнює нулю. Тепер я згадую, що добуток підноситься до степеню, як кожний множник підноситься до степеню і результат перемножаємо. Тобто отут у мене буде отут у мене буде АМ в степені П в степені L на альфа в степені. А тут я перепишу так. Альфа в степені П в степені L і в степені M. Переставлю оці показники степені. Так, всім зрозуміло, як я оце розписала. Ну, розбила як добуток. Піднесла перший до степені, а в другому просто при подвійному піднесенні до степеню показники що роблять? Перемножаються. А я їх тут перемножила у порядку навпаки. Так, а тепер знов згадаємо оту лему, що якщо АМ належить куди? АІТІ належить ФП, то тоді АІТІ в степені П чому будуть дорівнювати? Собі самому. Тобто оце буде дорівнювати АМ на альфа в степені П в степені L і в степені M.
І це ж саме буде відбуватися і з другим доданком, і з третім, і з передостаннім, і з останнім. Я зараз витираю і виправляю, а ви оце перепишете. Добре, я перепишу, щоб не було плутанини. Тоді перший доданок буде виглядати як АМ. Альфа в степені П в степені L в М плюс АМ мінус перший. Альфа в степені П в степені L в степені М мінус 1 плюс і так далі. Плюс А перше. Альфа в степені П в степені L плюс А нульове дорівнює 0. І що це в мене таке, як я можу ліву частину записати? Як значення поліноми F на якому елементі? Альфа в степені P в степені L. Звідси відбуває, що F від альфа в степені P в степені L дорівнює нулю. Тобто для будь-якого натурального L альфа в степені P в степені L також буде корінь поліноми F. Для будь-якого L, якщо ми знайшли один корінь, то коли ми цей корінь віднесемо до степені P, до степені P квадрат, до степені P в степені що завгодно, ми знову отримаємо корінь цього поліному. Але наша задача зараз знайти не просто якісь корені, які будуть повторюватись, а виписати саме M різних коренів цього поліному. Тобто нам залишилось довести, що оці елементи альфа в степені b, альфа в степені b квадрат, альфа в степені b в кубі і так далі, альфа в степені b в степені m мінус 1, вони різні. Тоді ми і скажемо, що от ми знайшли m різних коренів, отже, всі вони належать полю f в степені m, отже, воно є полем розкладу. Якщо ми не покажемо, що вони всі різні, тоді виникне питання, а може ми знайшли не всі корені? Може серед них будуть однакові? І може такий спосіб можна знайти тільки частину коренів поліному, а будуть існувати ще якісь корені, які випадають за поле FP в степені M. Значить, це доведення доводиться від супротивного, воно є досить простим. І щоб вас уже не затримувати, це остання теорема лекції 2, яку я вам вислала. І ви до цієї останньої теореми оцей шматочок перепишете самостійно, чому ці корені є різними. Можете спробувати довести самостійно від супротивного. Припустити, що альфа в степені b в степені i дорівнює альфа в степені b в степені j, де i строго менше j і менше дорівнює m мінус 1. Оце припустили, розділили на альфа в степені b в степені i, і далі ви отримаєте дещо, що буде суперечити припущенням нашої теореми. Тобто ви отримаєте, що альфа потрапляє в деяке поле, яке менше за f b в степені m. Так, ну все, доведення я вже майже розказала. Якщо немає питань, тоді одна група до побачення, друга група.